Російська Федерація має негайно звільнити українські військові судна «Бердянськ», «Нікополь» і «Яникапу» та повернути їх під юрисдикцію України. Причому звільнити не тільки судна, але й, що найголовніше, 24 українських моряків, захоплених Росією в Керченській протоці. Таке рішення виніс морський трибунал Організації Об'єднаних Націй, задовільнивши вимоги України. Маємо велику перемогу над Росією на дипломатичному фронті. Але чи дійсно означає вона свободу для українських бранців? Росіяни обстріляли і захопили три українських військові кораблі в Керченській протоці 25 листопада 2018 року. Москва судить українців за начебто нелегальний перетин державного кордону, хоча атакували наші кораблі в нейтральних водах. Україна ж і міжнародна спільнота звинувачують Росію в агресії і підкреслюють, що моряки є військовополоненими. Ще в квітні Україна звернулася в постійно діючий трибунал, що функціонує в Гамбурзі і був створений згідно Конвенції ООН з морського права. Київ наполягає, що Росія порушила ключові принципи міжнародного морського права, коли атакувала та затримала українців. Порушення імунітету наших кораблів має остаточно підтвердити окремий арбітраж. Розгляд цієї справи затягнеться на роки. Але на прохання українського міністерства закордонних справ трибунал виніс термінове проміжне рішення про попередні заходи, а саме про негайне звільнення захоплених моряків. На це у Росії є місяць. Росія має це зробити і прозвітувати трибуналу. Заходи впливу є тільки політичні. І, звичайно, Росія, вона є стороною цієї конвенції. Вона взяла на себе зобов'язання щодо обов'язковості рішень цього трибуналу. І ми сподіваємося, що Росія буде пам'ятати це. За вимоги по звільненню моряків проголосували 19 суддів трибуналу. Проти – один. Звичайно, російський суддя. Офіційний представник Російської Федерації був відсутній на слуханні. Російська сторона відмовилась також надавати свої матеріали по справі. Однак, за відсутності представника РФ, трибунал використовував офіційну позицію Москви щодо подій поблизу Керченської протоки і підкреслив, що не знайшов підтверджень російської версії про начебто провокаційну військову операцію України. В Кремлі одразу відповіли, що трибунал взагалі не мав розглядати питання звільнення моряків і збираються завершити власний суд над українцями. Та на думку фахівців, ігнорування рішення трибуналу буде дорого коштувати Кремлю. Це буде явним міжнародним правопорушенням, створить підставу для нових санкцій, погано відіб'ється на перспективах у інших судах, підірве їхню правову, політичну і моральну позицію у всіх міжнародних форумах. Коротше кажучи, це дорого коштуватиме, значно дорожче, ніж просто відпустити моряків. Особливість морського трибуналу ще й в тому, що в нього унікальний 100% показник виконання рішень. Виконував їх раніше навіть сам Кремль, який нині вдає, що нічого нібито не сталося. В вересні 2013 року росіяни захопили корабель «Грінпіс», який під прапором Нідерландів влаштував акцію протесту у Баренцевому морі проти початку нафтовидобування в Арктиці. Нідерланди, так само як і Україна, звернулися до трибуналу ООН. А Росія заявила, що ігноруватиме цей процес. Як і в нашій історії, трибунал зобов'язав Росію звільнити моряків. Публічно Москва продовжила наполягати, що не буде нічого виконувати. Але за місяць слідчий комітет Росії раптово оголосив про амністію всім членам захопленого екіпажу. Потім Росія за рішенням трибуналу ще й збитки судну компенсувала. Тож адвокати українських моряків і зараз сподіваються на схоже рішення Кремля. Суд зобов'язав Росію звільнити моряків і передати Україні кораблі негайно. З огляду на позицію Міністерства закордонних справ Росії, ми розраховуємо, що будуть гучні заяви про те, що рішення не визнається і не виконується, але очікуємо, що де-факто спосіб його виконати буде знайдений. Якщо незалежний слідчий самостійно або начебто самостійно раптом прийде до висновку, що там немає складу злочину і кримінальну справу буде припинено, нас це влаштує. Якщо буде знайдений якийсь компромісний варіант з точки зору Росії, і добре.
Утім, як ми знаємо, до України в сучасній Росії особливе ставлення. Тож заради звільнення моряків на Кремль доведеться ще тиснути, відзначають фахівці. Як? Тільки політично. Знову почалися розмови про можливе підсилення санкцій проти Кремля. Української дипломатії просто позбавлені можливості робити на цьому кейс. У світі, показуючи неправовий характер Росії, Росія явно втрачатиме. Теоретично в нас і без того рішення трибуналу достатньо аргументів пропонувати розширення санкцій. Але на практиці все опирається в політичну волю. Тож, маємо підтвердження з боку міжнародної судової інституції про те, що Росія знаходить нові форми агресії проти України. Але святкувати зарано. Боротьба за повернення українців з російського полону продовжується. Вона завершиться тільки коли з російської тюрми вийде останній українець.